наш розстріляний затишок, наші розстріляні каструлі. От. Це відео зняла Світлана Рис, коли повернулася у свій будинок на Херсонщині після деокупації. Вона розповідає, у її селище Велика Олександрівка російські війська зайшли 16 березня минулого року. У квітні сім'я виїхала до Кривого Рогу. Потрапити у свій дім Світлані вдалося у жовтні. Коли ми зайшли в будинок, він був наповнений смородом гнилого м'яса з холодильника. Цей запах на все життя буде асоціюватися з мене з росіянами, з їхнім руським міром, який вони принесли на нашу землю. Світлана розповідає, окупанти обстріляли все. Це важко. Пізніше я нарахувала близько 300 отворів на меблях, в стінах. Я відкрила дверцята нашої шафки, де знаходився вся посуд. Все було розтрощене, жодної вцілілої речі не було. У мене не вкладалося в голові, чому саме куток нашої кухні, саме цей куточок став таким ненависним. Вони стріляли, розстрілювали його з веранди. Я не могла зрозуміти, чому. Але потім, перебираючи всі ті черепки, я знайшла герб України. Ми зрозуміли, що вони ставили герб України і розстрілювали його. Влаштували, так би мовити, тир. Зараз розстріляний герб зберігається у Збиральському музеї російсько-української війни, розповіла зберігачка фондів Івана Козира. Його я побачила в соціальних мережах і написала пані Світлані, що є такий створений музей російсько-української війни сучасний, і це був би експонат прекрасний, даний музей. Герб передали до музею взимку минулого року. Іванна Козира каже, чекає подружжя Світлани і Віталія Рис на офіційне відкриття експонату. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.